Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Це вас хвилює». І з вами я, Галина Щерба. Відразу хочу вам представити гостю нашої студії. І це заступник начальника управління охорони здоров'я, начальник відділу надання лікувально-профілактичної допомоги населенню Наталя Кравцова. Вітаю вас. Доброго дня. Ми сьогодні з вами поговоримо про майбутній перинатальний центр у Миколаєві, про який всі миколаївці і мешканці нашої області вже давно мріють. І я дякую вам за те, що ви завітали заради цієї важливої теми. Отже, що таке перинатальний центр? Я вам теж дуже дякую за запрошення. І якщо ваша є дозвіл, я хочу всіх привітати зі святом. У нас сьогодні День Святого Миколая. І цю тему, яку ми будемо з вами обговорювати, я бажаю всім, щоб все-таки в нас все ж таки був перинатальний центр, створився і був заснований. І побажати всім жінкам народжувати тільки здорових дітей, і щоб в кожній родині було щастя і добробут, і насамперед здоров'я. Чудові побажання, і будемо сподіватися, що в саме такий чарівний день вони втіляться, вони принаймні матимуть надію на здійснення. Так. Отже, тобто, до перинатального центру. Перинатальний центр. Ну, перинатальний центр, хочу сказати, що це не тільки установа, яку ми собі уявляємо. Перинатальний центр – це ціла технологія, яка спрямована на збереження вагітності у жінок і народження здорової дитини нею. В цьому, значить, в цій і установі, і ця технологія собою уявляє, це концентрація допомоги жінкам і дітям в одному закладі. Тобто тут допомога буде надаватися не тільки акушерсько-гінекологічна, а якщо жінка потребує бути оглянута іншими спеціалістами, то це буде зроблено для неї. Тобто не потрібно буде їздити по всій області або по всьому місту від одного до іншого фахівця, а можна буде отримати необхідну допомогу і консультацію в одному місці. Так, це буде концентрація. Хочу сказати, що у нас існує три рівні надання медичної допомоги. В нашому місті чи області? Взагалі. В Україні. Перший рівень – це жіноча консультація сімейної лікарі, де спостерігаються і обстежуються жінки, ну, скажімо так, практично здорові. Тобто вони не потребують ні другого, ні третього рівня. На другому рівні вже як і виникають якісь ускладнення або щось треба дообстежити жінку, то ми направляємо вже на другий рівень. На сьогоднішній день другий рівень у нас виконують центральні районні лікарні і пологові будинки міста Миколаєва. От. І потрібно, згідно нормативної документації, щоб існував третій рівень, це обласні заклади, де надається найвища медична, тобто, як ми обговорили, все в одному місці. Буде надаватися допомога як вагітним жінкам, родилям, породилям, так і дітям. І також, якщо є необхідність, ми направляємо таких жінок для родорозрішення до Інституту акушерства, педіатрії акушерства і гінекології України, тобто до міста Києва. Це буває вкрай рідко, але це буває, і ми цим користуємось. У Миколаєві такого центру поки що, на жаль, немає. А в інших регіонах України існують подібні? Да, вже є такий досвід? Вони існують, да, майже у всіх. Лише в 4 чи 5 регіонах їх немає, але всі над цим працюють, в тому числі і наш регіон працює над створенням даного перинатального центру. Бо це є майбутнє нашої області, майбутнє нашої країни. Ну, це передові технології, воно має так бути. А чому і досі немає такого центру у нашому місті? Ну, було необхідності? Ні, необхідність була. Вона була ще раніше, ще з 2010 року, коли був національний проєкт, затверджений національний проєкт. Це нове життя, нова якість охорони материнства і дитинства. І цей проєкт був затверджений, і в 2014 згідно цього проєкту Миколаївська область мала збудувати 4-поверховий перинатальний центр на території обласної лікарні.
нами, як управлінням охорони здоров'я і також облдержадміністрацією, була зроблена проєктно-кошторисна документація, яка була погоджена і в Міністерстві охорони здоров'я, а також в Міністерстві промислової політики. Все вже було, і тут в 2014 році цей проєкт було призупинено постановою Кабміну. Тобто кроки для появи такого центру у нас вже всі були. Так, було, треба було тільки розпочати розбудову. На той проєкт на той час було виділено більше 95 мільйонів за умови, що 20% буде надано облдержадміністрацією допомоги фінансової. Але це було призупинено, потім інфляція і вже забудова даного перинатального центру коштувала більше 200 мільйонів, тому ми вже не змогли. І як альтернативу на сьогоднішній день – тому що потреба в цьому є. Ми вирішили відкрити 20 ліжок на базі обласної лікарні. Тобто не опускаємо руки, а робимо хоча б невеличкі кроки до досягнення мети. Звичайно, допомога цим жінкам потрібна, це однозначно. Тому 20 ліжок ми відкриємо на базі обласної лікарні. Ну, у нас в 2015 році, якщо всі пам'ятають, було відкрите нове відділення реанімації в обласній лікарні. Воно було перенесено в іншу інше місце. Да, в інше місце, а на його місці буде з'єднано екстрагенітальну патологію і ці 20 ліжок. Тобто воно буде об'єднано. Ремонт на сьогоднішній день майже завершений. Ну, відкриття, ну, ще там доробляють деякі роботи. І я маю надію, сподівання, що хоча б обласне відділення, якого ми так потребуємо, буде відкрите у 2017 році. А на кого буде розраховане ось це пологове відділення при обласній лікарні? Хто буде його пацієнтами? Значить, згідно чинного законодавства і локальних протоколів, і нормативних документів, це наказів МОЗ України, значить, існує категорія жінок, які потребують нагляду і родорозрішення на третьому рівні надання медичної допомоги. Це жінки з екстрагенітальною патологією. Що це включає? Це жінки, які мають сахарний діабет, жінки, які мають вроджені вади серця, жінки, які мають якусь патологію нирок, тобто патологія, яка не зв'язана з вагітністю. І ці жінки мають родорозрішатися на третьому рівні. Ці жінки з багатоплідною вагітністю. От. І також жінки, які не виношують вагітність до терміну, який визначений, тобто до 40 тижнів. Тобто є перерви у вагітності. Ну і інші. Жінки. Яка ж допомога тут буде надаватися цим жінкам і які спеціалісти зможуть оглянути їх? Бо ми говорили з вами, що на початку нашої бесіди я запам'ятала, що саме тут зможуть не жінки бігати по всьому місту, так у пошуках потрібного фахівця, а фахівці будуть на місці працювати зі своїми пацієнтками. Ну, як я вже перелікувала згідно тої патології, яка є у жінок, є спеціалісти на базі обласної лікарні. Тобто ендокринолог? Тобто, звичайно, кардіолог, нефролог, всі жінки, які будуть цього потребувати, вони, до них будуть приходити спеціалісти, надавати цю допомогу. Якщо вони будуть додаткового обстеження потребувати, вони будуть обстежені. І ще хочу сказати, що у нас на базі обласної лікарні в поліклінічному відділенні функціонує центр планування сім'ї. Це також для жінок дуже важливо, де вони також можуть приймати консультування разом зі сім'єю, чоловік і дружина, і також отримувати таку допомогу з приводу цього планування сім'ї і подальшої вагітності, виношування вагітності і отримувати рекомендації. Так, це дуже важливо, я вважаю, і не тільки я, а ті, хто саме зараз замислюються над тим, щоб розширити свою сім'ю, так, але не завжди є змога проконсультуватися у необхідного фахівця. А це, звичайно, потребує чималеньких коштів. Ось це облаштування, необхідна апаратура і оплата фахівцям роботи.
Чи є вже, чи виділені кошти на хоча б обладнання для цього відділення? Ну так, ми сиділи не склавши руки, тобто працювала комісія, були залучені і лікарі, дитячі реаніматологи, і акушер-гінекологи, і просто гінекологи. Всі збиралися і згідно штатного розпису був складений перелік обладнання, яке потребує даний перинатальний центр і наше обласне відділення. Були, є списки, виділені коштів більше 11 мільйонів. Тобто, якщо завершиться ремонт, ми вже будемо готові придбати це обладнання. І обладнання буде нове, сучасне. Да, буде і нові меблі, і ну все. І для дітей столики з підігрівом, і апарати ШВЛ. Буде відкрито три ліжка дітей, які будуть потребувати невідкладної допомоги. Будуть палати сумісного перебування матері і дитини. Ну, це дуже важливо. Звичайно, от ви говорите, а я згадую розповіді своїх знайомих, коли у матері складні пологи, складна вагітність, а потім ще дитинка народжується, і вона також потребує допомоги. Матір в одну в жіночу консультацію або в припологовому будинку, а дитинка їде до обласної лікарні. Це і стрес, і для малої, і для матері, для батьків також треба побути і там, і для родичів. Ось тут будуть всі ці проблеми вирішені, так? Да, ви, звичайно, праві, і я хочу зазначити, що у нас на сьогоднішній день третій рівень надання медичної допомоги – це тільки от екстрагенітальна патологія. Але, на жаль, в екстрагенітальній патології немає умов для нормальних пологів. Тобто там родорозріжуються жінки шляхом кесаревого розтину. Звичайно, для знаходження дитини теж немає умов. Тому, якщо жінка така народжує з екстрагенітальною патологією в даному відділенні, дитина, звичайно, транспортується після народження до обласної дитячої лікарні або у відділення педіатричне, або в реанімацію новонародження, в залежності від стану, з яким була народжена дитина. Тому при створенні хоча б обласного пологового будинку у нас буде можливість сумісного відділення. Да. Я прошу пробачення, обласного пологового відділення, сумісне перебування матері і дитини, нормальні пологи, не тільки кесарів розтин, тобто у жінок буде альтернатива народжувати не тільки шляхом операції, але і нормальними пологами. І сюди будуть направлятися, мабуть, так, жінки? Чи вони за власним бажанням будуть сюди потрапляти? Ні, жінки сюди повинні направлятися. Тобто, як я вже раніше зазначила, в нас існує три рівня надання медичної допомоги. Якщо перший і з жінкою все гаразд, вона спостерігається, обстежується і народжує в закладі другого рівня. Тобто, проблем для цього немає. Але якщо виникають якісь ускладнення, то жінка вже передає на третій рівень. Цю жінку повинні знати, вона може обстежуватись, на деякий час може і виписуватись, але вона заздалегідь повинна бути госпіталізована і для подальшого вирішення розродження, родорозродження. Яким це чином буде, в якому це терміні буде, тому що перинатальний центр направлений на збереження вагітності та на народження здорової дитини. Тобто це буде таке завчасне планування, так? Жінці не потрібно буде засікати час і чекати, коли там їй час прийде народжувати, і тоді вже їхати по наших дорогах, нестися через всю Миколаївську область, а завчасно приїхати, оселитися на певний період. Так, так, це буде визначатися, це буде дія згідно плану. Тому що для кожної жінки, якщо це нормальні пологи, то жінка поступає, звичайно, в потужному періоді, якщо є перейми. От. А якщо у жінки є патологія, то, звичайно, вона повинна бути госпіталізована заздалегідь. І перебувати під наглядом. Під наглядом лікарів, так. А скажіть, будь ласка, це державний заклад? Звичайно, державний. Державний заклад. Да. Тобто будь-яка мешканка Миколаївської області може сподіватися на вчасну
будь-яка, незалежно від соціального стану, незалежно від віроісповідання, будь-хто може бути, отримати допомогу саме в цьому обласному пологовому відділенні. Добре, це приємно чути. І ви говорили, що раніше, так, якщо були якісь ускладнення у матері і або в новонародженої дитинки, дитинку госпіталізували до обласної лікарні, так? Можна навести статистику таких випадків? Ну, значить, у нас в обласній лікарні відділення інтенсивної терапії новонароджених розраховано на 12 ліжок. І, звичайно, якщо в районах нашої області або в місті Миколаєві народжуються діти у важкому стані, то вони транспортуються до обласної дитячої лікарні. На жаль, транспортування не завжди це добре для дитини. Найкраще було б, якщо дитина народжується, якщо навіть щось в пологах і трапилось, залишатися на місці і надавати їй допомогу. Тому транспортування небажане, опять-таки, це накликає це нас на те, що все-таки нам потрібен перинатальний центр, де б допомога надавалася на місці. Іноді бувають у нас, як сказати, перевантаження цього відділення, от, тому що діти народжуються, не завжди заздалегідь можна спланувати народження такої дитини. Мають, так, родини не питають години. Да, так, ото. І в цьому році, значить, до... У нас відділення реанімації надає не тільки лікувальну роботу, а ще й інтенсивну допомогу на відстані. Тобто рекомендація надає для тих районів, де народилася дитина, до приїзду швидкої допомоги. Тобто надається допомога дітям. Ну, за 9 місяців 2016 року хочу сказати, що у нас звернень було 525 звернень, у минулому році було менше. Ну, менше – це за рахунок того, що у нас і зменшилась народжуваність майже на 1000 дітей в цьому році. От. Але діти народжуються, і вони потребують допомоги, тому звернення є, консультації надаються. Але... Це звернення до обласної лікарні? Так, да, це до центру, до реанімації новонароджених. Це майже дві дитинки в день, так? Так, да, десь так в день. Ну, буває так, що теж технічні бувають перебої з транспортом, з лікарями, вони також хворіють на лікарняних, тому виїхати одночасно в два райони іноді буває неможливо, і поки дитині надають допомогу, виїхали, ну, допустимо, скажімо, Криве Озеро, так, якщо це по путі, то в місто Первомайськ то можна заїхати, а якщо це Баштанка, інший район. Да, то дитині надають допомогу згідно рекомендацій, які надаються, дитинку привозять, потім їдуть за іншою. Так, у нас діти госпіталізуються, бо обласна дитяча лікарня вважається третім рівнем надання допомоги. Не може дитина лишатися на другому рівні. Вони доставляють її до обласної дитячої лікарні, вже надається там допомога. Я хочу сказати, що не всі, які звернулися до реанімації новонароджені, вони перевозяться до обласної дитячої лікарні. Іноді достатньо тих рекомендацій, і дитині стан поліпшується, і вона вже вихаджується на етапі ЦРБ або міського пологового будинку. От, іноді вони забирають. Так що з дітей, от з 525, які звернулися, десь, може, 300, вони тільки госпіталізовані або переведені до обласної дитячої лікарні. Отже, Миколаївщині необхіден такий перинатальний центр. Це я не необхіден, це кричуще питання, яке вже от негайно потрібно це робити. Вирішувати. І якщо б не призупинення цього проєкту, ми б вже в 2014 році розпочали будівництво нашого перинатального центру. Ну, на жаль, так сталося, як сталося, але ми не зупиняємося і робимо хоча б щось, щоб наші жінки і діти отримували якісну медичну допомогу. Дякую вам. Але у нас ще залишається декілька хвилин. Ми сьогодні говоримо про перинатальний центр. І хотілося б поговорити, продовжити тему
не тільки перинатального центру, а якщо вже ви потрапили до нашої студії, поговорити і про інші питання, тим більше, що охорони здоров'я матері і дитини, тим більше, що зараз ми знаємо, що знову плануються якісь зміни у системі охорони здоров'я. Чи можна з вами зараз декілька питань з цього приводу поставити? Ну, я хочу ще, знаєте, що висловити подяку. Я у зв'язку з тим, що у нас немає перинатального центру, і ми за цією допомогою, але ж ми потрібні визначитись, де б цим жінкам надавали допомогу. Тому у нас тимчасово тимчасово виконують обов'язки третього рівня пологові будинки міста Миколаєва. І вони нам не відмовляють в цьому. От, і жінки звертаються, і вони приймають пологи у жінок районів. От, також у нас є райони, де кадрова ситуація не дуже, скажімо так, добра. Немає лікарів, акушер-гінекологів, які б могли забезпечити цілодобову допомогу. І, звичайно, пологове відділення в таких умовах не може існувати. Тому вони тимчасово закриті. І у нас таких пологових відділень в районах області аж 5. Тому пологові будинки міста Миколаєва беруть на себе цих жінок, вони їх родорозріджують, тому їм дуже велика подяка за порозуміння і все ж таки те, що ми робимо разом цю таку важливу справу. Так, за звичайно, це зараз важко уявити, як у давнину жінки обходилися без пологових будинків, без акушерів, лікарів, але зараз 21 століття і хочеться, щоб наші красиві, талановиті, чудові жінки почувалися гідно і народжували майбутнє нашої України в гідних умовах. Так, для цього необхідні кошти, чи тільки за державний кошт буде, сподіваємося, здійснювати втілення цього проєкту? Я також сподіваюся на втілення цього. Я цього дуже бажаю, тому що медицина має бути на високому рівні. Ну, а що з приводу реформування, то дуже багато робиться, переробляється. І так, сьогодні я вже їду відрядження на 2 дні, знову буде засідання з приводу реформування, може нам ще нове доведуть. Але хочу сказати, що у нас у 2017 році реформування буде в першу чергу, це первинна ланка і швидка медична допомога. Тобто все буде починатися з цього. Другий і третій рівень це вже це буде. Тобто більше буде сімейних лікарів? Більше сімейні лікарі будуть займатися здоров'ям, охороною здоров'я, як це звучить, не лікуванням. Це повинна бути профілактика захворювань, і вони мають націлювати населення, щоб не хворіти, а не щоб лікуватись. Тобто ми звикли як? Вже сидимо, хвороба виявилася, ми йдемо її лікуємо. А націлене буде на те, щоб просто розповісти людям, як не заробити цю хворобу, щоб вони були здорові як можна довше. Так, з сімейними лікарями, я думаю, що треба буде зустрітися вже після вашої важливої, щодо сімейних лікарів, вже після вашої важливої наради. А щодо швидкої допомоги? Ну, швидка допомога – це в основному доїзди і буде вирішуватись питання першочергове, визначені стани, при якому викликається швидка допомога. Це першочергове, що буде. А зараз які стани? Невідкладні стани, але ж бувають і не невідкладні стани, розумієте? Може, є людина, яка в неї стався інфаркт, а викликали з тим, я не знаю, може бути несуттєва, да. От, і там виїхали до того, там, де була несуттєва цей виклик, а до жінки з інфарктом не приїхала скоро, не надана своєчасна допомога. У зв'язку з цим можуть бути ускладнення, і людина може померти. Тобто стани, які можна визвати швидку допомогу, повинні бути визначені, як це зроблено в європейських странах. Вони
сім'їх не викликають швидку допомогу, тому що вони не знають, що робити, і викликають швидку. У нас зачасту так і буває. От, якщо не встигли звернутися до дільничого лікаря в такі дні, що у нас вночі, вихідні дні визивають швидку допомогу, да? Або на підвищення температури, хоч воно й незначне, або нежить, або кашель, щоб тільки удостовіритися, що немає ніяких ускладнень. Ну, такого мати не повинно бути. Зрозуміло. І ще мені зрозуміло, що нові пункти так у реформі медицини – це ще один привід для нашої зустрічі і для ще однієї передачі. А зараз хотілося б нагадати, що ми говорили про перинатальний центр, якого поки що немає в нашому місті, в нашій області, але наша область його конче потребує. Да, ми дуже сподіваємося, що все-таки він у нас буде. От. Але з огляду на те, що відкривається нове пологове відділення при обласне, да, яке буде має, лікарні, да, третій так. рівень надання медичної допомоги, він буде виконувати. То зараз, Наталю Ярославівну, ви можете звернутися до наших глядачів ось у цей, знову ж таки, святковий день напередодні Нового року і поділитися своїми відчуттями з цього приводу. Шановні глядачі, особливо молоді сім'ї, які бажають мати здорових дітей, я бажаю в першу чергу для вас, щоб все ж таки перинатальний центр у нас був, щоб вам надавалась допомога та, яку ви потребуєте, щоб ви могли спланувати всі свої плани, щоб сім'ї ваші були здорові завдяки високій кваліфікаційній допомоги медичній в нашій області. Будемо сподіватися, що ці мрії стануть дійсністю, так. А наш час програми цієї вже сплив, тож я дякую вам за бесіду і прощаюся з вами і з нашими глядачами до наступних зустрічей в ефірі. На все добре. Дякую.